на телефон приходить повідомлення про те, що ви бачили відео, і шматок відео з концерту Чичеріної, де, ймовірно, офіцер, там не було ніяких розпізнавальних знаків на ньому, обіймає собаку. Проект «Свінорез», так. І до цього відео був підпис «Люди, ягінянці опізнали в ньому кльона». І це був такий приплив надії. В нас є обличчя. У нас є обличчя людини, яку ми можемо, в принципі, от вже зараз встановити.